У повній амуніції зі зброєю в руках закарпатські спецпризначенці йдуть на затримання. Добрий день. Здравствуйте. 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 Поліцію. Секундочку, ще не пайка покажу. Представтесь, будь ласка. Власник квартири не пручається і вдає, що не розуміє, чому до нього увірвалася така делегація. Та в поліції невблаганні, кажуть, викрили цілу групу винахідливих автомобільних шахраїв. За версією слідчих, спритники діяли за такою схемою. Їхали за кордон, там в салонах на свій смак обирали новенькі елітні автомобілі. Але купувати їх не поспішали, а оформляли на себе чи на підставних осіб угоди довгострокової оренди. Але регулярно сплачувати необхідні внески не збиралися, а просто везли машини в Україну. Майбахи, мерседеси, ауді – віп-автомобілі для тугих гаманців. Як тільки машина перетинала кордон, її одразу продавали. Причетних до хитромудрої схеми шестеро. Сірим бізнесом вони займалися не один рік, тож встигли розжитися купою офісів по всій Україні. І, судячи з результатів обшуків, були готові дати бій. Бо окрім грошей та документів, правоохоронці знайшли у затриманих пістолети, автомати і навіть бойові гранати. Зловмисники ошукали десятки міжнародних компаній. Відомо про 56 таких фактів і встановлено, що сума збитків, завданих такою незаконною діяльністю злочинної організації, сягає понад 4 мільйонів євро. На лаві підсудних опинилися люди непрості – бізнесмени, керівники фірм і навіть депутат Ужгородської міськради. Та це лише квіточки, адже головну роль у створенні банди закидають не кому-небудь, а сину колишнього голови Конституційного суду України. Але ж Андрій Стрижак божиться. Інших затриманих бачить вперше в житті. І це він сам став жертвою шахрайства. Я себе вважаю не аферистом, не організатором, а потерпевшим. Потерпевшим чоловіком. Адвокати зворушливо розповідають судді, що їхній підзахисний дуже хворий і йому ну аж ніяк не можна в СІЗО. Та й сума застави просто космічна – майже 26 мільйонів гривень. Звідки у клієнта такі гроші? І хто буде годувати його сім'ю? А запити в родині немалі. Ось родичі прийшли на суд із голови до п'ят у дорогих марках. Я не розумію, чому мені вміняють і хочуть пред'явити таке обвинення, для мене це удивительно. Суддя таки зменшив суму до 18 мільйонів гривень. Щоб вийти із СІЗО, величезні застави мусять сплатити й інші фігуранти. На засіданнях всі повторюють одне й те саме. Я не нарушав ні в праві, ні в Україні закон. Хоч один чоловік, хоч є один потерпевший, є хто сказав, кому йому щось продало, должен йому гроші, таких людей немає. Правоохоронці натякають, це ще не кінець, адже автомобілі з-за кордону треба було якось легалізувати. Проводили ці автомобілі через митний контроль та оформляли їх у сервісних центрах МВС. Далі, отримуючи свідоцтва та державні номерні знаки, вони реалізовували ці авто покупцям. Неважко здогадатися, що без поліцейських перевертнів та підгодованих співробітників сервісних центрів тут не обійшлося. Тож справа тільки набирає обертів. І поруч із затриманими на лаві підсудних можуть опинитися високі чини у погонах.